Доброго ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. Я дякую, що цей інформаційний вівторок ви зустрічаєте разом із нами. Це програма «Саба». Мене звати Аліна Блохіна. І я вже рада вітати гостя моєї студії. Це Денис Монастирський, кандидат юридичних наук, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Денисе, доброго ранку. Доброго ранку. Власне, рішення вже прийнято, опубліковане в урядовому кур'єрі. З 1 січня 2018 року дозволена швидкість руху у населених пунктах знизиться з 60 до 50 км за годину. Таке нововведення, скажімо, таке зменшення. Багато говорили про зміни до правил дорожнього руху після трагічних ДТП. Як гадаєте, чи дасть воно свої результати? Ну, спершу давайте проаналізуємо, чи це взагалі є позитивною зміною. З моєї точки зору, однозначно так. Це є європейська практика абсолютно. І більшість країн Європи саме таке обмеження для себе запровадили. Чому запровадили саме? Тому що численні експерименти, дослідження доводять, що це береже наше життя. Я наведу лише одну цифру, що фактично зниження реальне, я підкреслю, зараз ми до цього перейдемо, зниження швидкості збережає одну, ну, наприклад, в 5 випадках смертельних, один випадок буде все ж таки такий, що він не відбудеться. Тобто кожне 5-те життя може бути врятоване. І я думаю, що заради цього варто запроваджувати такі норми. Тепер щодо, взагалі, яка буде швидкість реальною. Звичайно, ми говоримо, що в нас є ще такий, як поріг толерантності. Це в нас, значить, запроваджується та, значить, кількість кілометрів, за якою вже наступає відповідальність. Мова йде на сьогоднішній день про 20 км на годину. Тобто, якщо ми говоримо з 1.01.2018 року обмеження в населених пунктах в місті Києві, наприклад, буде 50 км на годину, то значить, громадянин може їхати швидкістю не перевищуючи відповідно 79 км на годину. Якщо, точніше, 70 км на годину. Якщо фактично він буде перевищувати, то це вже буде правопорушення. Начебто все добре, все зрозуміло, причому, знову ж таки, доводять такі дані, що ну, гальмівний шлях, якщо машина їде швидкістю 60 км на годину, складає близько 50 метрів. Уявіть собі, і от ми навіть там дивились, проводили експерименти численні. При такій швидкості, якщо йде пішохід і ввечері, особливо коли погане освітлення, це також є одна з великих проблем, затормозити і зберегти з життя здоров'я цього пішохода дуже тяжко. Я вам кажу не тільки як експерт, а як водій, який постійно за кермом. Тепер щодо реальності виконання. Звичайно, в цьому є величезна проблема. І я це, ну, висловлювався раніше, що будь-які благі наміри в цьому плані, навіть оформлені законодавчо, не дадуть свого позитивного результату без належного контролю. Давайте проведемо паралелі. За останні 10 років у нас підвищилась кількість і, власне, різкість покарання за корупцію в рази. Тобто це і види покарання, і суворість покарання. Але чи призвело це до зменшення корупції в реальності? Ні. Тому що фактично, ну, мова йде про те, що скільки б навіть була ідея запровадити розстріл за це. Але і це, я думаю, би не надало певної, скажімо так, зменшення рівня корупції через те, що фактично головне це не те, яке покарання, а чи є воно невідворотним. В цьому випадку так само. Ми розуміємо з вами, як, ну, власне, водії так само, що якщо не буде нормального контролю за швидкістю, ніхто не буде їздити по правилах. І наведу ще один маленький приклад. Нещодавно, ви знаєте, в місті Києві скасували так званих паркувальників. Так? Фактично це призвело до того, що багато громадян відверто, навіть в ефірах, говорили, що ні, ми не будемо платити за парковку через паркомати. Тому що ми чекаємо, поки нас будуть штрафувати, поки нас будуть відловлювати. Це абсолютно, ну, якби свідома відповідь абсолютно нормального громадянина. І в даному випадку, я думаю, так само. Поки не буде запроваджено адекватного контролю за цим, звичайно, ніхто, ну, точніше так, радикально цю ситуацію не переломить. І я думаю, що в перші місяці 2018 року ми не побачимо оцього зменшення статистики смертельних ДТП, як показує європейський досвід, на 20% він падає зазвичай. Я думаю, що ми цього не побачимо. На жаль. І наступним кроком, який має бути тут, звичайно, з боку держави, це
запровадження автофотофіксації правопорушень, тому що ну, насправді ми розуміємо, що поліцейського біля кожного перехрестя стовпа не поставити. І це ненормально, щоб ну, поліція не має так бути в такій кількості, фактично їхня місія інша. А от контроль значить, такого типу, він, звичайно, має бути. Крім того, якщо оцю тему автофотофіксація, коли є камера, яка не залежить від поліцейського, ви не можете туди, якщо ви поліцейський, втрутитись і подивитися, який буде, ну там, підкоригувати щось тому подібне. Є ще інша досить сумнівна частина, це так звані напівавтоматичні камери. Оцим ми, значить, коли згрались, це і система Радар, і Трукам. От, найсучасніша, фактично одна з найсучасніших систем, яка володіє наша поліція, вони є напівавтоматичні. В чому різниця? В тому, що поліцейський її вмикає, коли потрібно, замірює швидкість, отримує фотографію і після цього, відповідно, ну, скажімо так, ловить правопорушника. І отут якраз були, пам'ятаєте, в нас численні питання, тому що коли є контакт поліцейський-громадянин, водій, так, є проблема з тим, що раніше наші доблесні державтоінспектори, вони на цьому заробляли, а не, власне, профілактику проводили чи зменшували це правопорушення. Всі знали, що можна зупинитися, навіть перевищивши швидкість або скоївши інше правопорушення, і на місці за невелику суму, ну вона коливалася в різні роки там, від 20 гривень до 200-500 гривень, вирішити будь-яке питання. Зараз все ж таки ну, треба визнати, що цього немає на дорогах масово. Так? Тобто випадки такі є, коли поліція також вдається до таких випадків, але це не масове явище. І всі розуміють, що запровадження таких камер, повернення їх на дороги, звичайно, може стимулювати повернення корупції, дрібної корупції на дорогах. І це є великий мінус. Дивіться, ми з вами заговорили про обмеження швидкості, ви вже торкнулися багатьох аспектів, і дещо я хочу у вас запитати більш детально. От, наскільки я розумію, то обмеження швидкості від 60 до 50 км на годину в населених пунктах – це більш превентивний захід. Ви сказали про дуже важливий момент – це про фіксацію. Тому що ми розуміємо, що навіть зараз українські водії, здебільшого там, де є певне обмеження швидкості, багато хто нехтує правилами дорожнього руху, на жаль. Ось ця фіксація, це має відбуватися так. Тобто водій проїхав із більшою швидкістю, ніж була встановлена, це було зафіксовано там на фото або відео. Далі це штраф. Ну, тобто, яке це покарання? Тобто, чи не є цей штраф, до прикладу, посильним для більшості громадян України, що, в принципі, ця превенція, вона буде, ну, скажімо так, не надто стимулювати водіїв? Ну, давайте я, відповідно, буду запитувати вас, от, особисто для вас. На сьогоднішній день штраф складає 255 гривень за перевищення швидкості. От приблизно так. Це великий штраф чи невеликий? Ну, якщо з розрахунку на мінімальну українську зарплатню 3200, то 250 гривень це б'є по кишені. З огляду на те, який матеріальний стан. Але якщо людина, у якої є авто, і яка може це авто технічно обслуговувати, це може бути не така велика сума. Тобто ми очевидно розуміємо, що людина, яка за кермом, вона зазвичай має вищі статки, ніж 3200. І відповідно 255 гривень на сьогоднішній день є, скажімо так, суттєвою, але не такою запредельною сумою, яка зупиняє правопорушника. Особливо, якщо він їде там по трасі, там 210 або іще на такий великий автомобіль. Тому, напевно, що шляхи мають бути паралельні. До речі, зараз в парламенті є законопроект від уряду, який передбачає в тому числі збільшення штрафів. Я про них не казав окремо, тому що я не вважаю збільшення штрафів єдиним і правильним шляхом в цьому плані. Але має відбутися збільшення штрафів, причому воно буде диференційовано. Наприклад, якщо ви збільшите швидкість, там, наприклад, на 30-40 км на годину, да, це буде до 100 км на годину, якщо там 50, від 50 до 100 чи до 90. Це буде одна сума штрафу, наприклад, там 350 гривень. А от якщо ви в місті будете їхати з швидкістю 120 км на годину або в населеному пункті, да, селі, селище, то така відповідальність, штраф буде в розмірі, якщо не помиляюсь, 3400 гривень. Тобто він значно зросте. І в цьому плані це буде розмежовано, да, можливості, коли людина перевищила швидкість, наприклад, там, за звичкою, не розуміючи, наскільки це небезпечно. Це один випадок, я маю на увазі невеликий.
велике перевищення швидкості. І коли людина свідомо порушує, розуміючи, що вона порушує абсолютно всі будь-які можливі, навіть на трасі, обмеження, і жене з цієї швидкості. Тепер щодо механіків самої фіксації. Я, до речі, входив в робочу групу по розробці відповідно законопроекту. Це законопроект, який пройшов вже перше читання в парламенті, номер 5364, і вже в грудні ми сподіваємося, що він буде проголосований в другому читанні. І в цілому це означає, що фактично вже з нового року, поряд з цим обмеженням, зниженням швидкості до 50 км на годину, ми можемо мати також і нові умови і парковок в наших містах, що є дуже великим також питанням, і в тому числі питання запровадження автофотофіксації. Так от, камера, яка буде стояти, от ми вивчали досвід європейських країн, вона фіксує правопорушення перевищення швидкості. Наприклад, на 25, 30, 40 км на годину. Ця фотографія йде в центр обробки, який буде знаходитись, поки що, ймовірно, в Києві з усієї України. Вона зосереджується. Причому поки що не вирішено, чи обробкою будуть займатися поліцейські, або все ж таки це буде взагалі віддано на сервісна функція цивільним людям. Обробка фотографії буде здійснювати, тобто порівняння його з номерами, відповідним маркою, номером машин, тому що в нас, ви знаєте, є дублікати, так звані двійники автомобілів, це також проблема. Відсів там питань інших, які не пов'язані з цим правопорушенням. І далі, якщо все співпадає, номер чітко видно, формується лист щастя, про який ми з вами можемо згадати з 2010 року, і направляється власнику транспортного засобу. Власник транспортного засобу має можливість, якщо він, наприклад, не їхав в цей день за кермом, якщо він знає, що він машину передав комусь іншому, передати цей штраф цій людині, і вона його сплатить, взявши цю штраф на себе. Такий механізм запропонований. Тобто, якщо власник не відповідає і, власне, не повідомляє нічого про те, що за кермом був не він, то в цьому випадку власність несе саме він. Тобто на нього цей штраф виписаний і він підлягає, власне, сплаті цього штрафу. От така система. Звичайно, в нас є цілий ряд великих питань. В запровадженні цієї системи я скажу, що такі комплекси є досить дорогими. І, наприклад, в Польщі, де ми їздили, вивчали цей досвід, і в багатьох наших країн-сусідах ці системи, закупку цих систем профінансував Європейський Союз. Тобто вони не витрачали це з власної кишені, це була інвестиція з Євросоюзу. Де будемо брати кошти ми? А от питання для нас. Для нас ця система явно не підходить, тому що мова йде про мільйони, навіть сотні мільйонів євро. Якщо ми говоримо про масштабне запровадження. Навіть була озвучена один раз міністром внутрішніх справ сума про мільярд доларів, які потрібні для того, щоб запровадити кількість камер, наприклад, 4 тисячі камер на Україну, тоді би це реально покрило б всю Україну. Звичайно, для цього треба механізми, які зацікавили б першу чергу місцеву громаду, для того, щоб вони встановлювали і фінансували встановлення цих камер. Тому що ми розуміємо, що державний бюджет, ті суми, які я назвав, чи сотні мільйонів євро, чи тим паче мільярд доларів, вони є непід'ємні для державного бюджету, тобто для наших кишень. А от місцеві громади, вони зацікавлені, більше чи менше. От місто Київ, Львів, великі міста, вони вже на сьогоднішній день встановили багато камер спостережень, і вони виступають за підтримку цього законопроекту з тим, щоб вони розуміють, наскільки це може реально повпливати на ситуацію в місті Києві, зокрема. Тому що, дійсно, ми розуміємо, що в місті Києві їздять з швидкістю дуже великою. І, звичайно, навіть я сьогодні їхав на ефір і побачив новину про те, що буквально на проспекті Лобановського, недалеко від пішохідного переходу, збили 2 пішоходів і водій зник з місця ДТП. Тобто їхав з великою швидкістю, не встиг затормозити і сталася така трагедія. Я хочу зараз додати трошки інформації. Близько тижня тому заступник міністра внутрішніх справ України В'ячеслав Аброськін опублікував сумну статистику про кількість загиблих у ДТП з початку року. Кількість загиблих в ДТП з початку року, за його даними, 3184 людини. Це було станом на тиждень тому. Зараз ми щодня бачимо новини про трагічні ДТП з смертельними результатами. Травмовано за цей же період 29 932 людини. І що цікаво, що ДТП з тяжкими наслідками в Україні відбуваються
у 39% випадків через перевищення швидкості, потім необлаштованість пішохідних переходів, потім порушення правил перетину перехрестя, а також управління автотранспортом у нетверезому стані. Як бачимо, що найбільший обсяг саме таких ДТП з тяжкими наслідками припадає на порушення швидкісного режиму. На жаль. Так, пане Денисе, я ще хотіла запитати у вас, от якраз про це так само говорив міністр внутрішніх справ України, про те, що коли людина, хочуть запровадити такий ще елемент, що коли людина буде отримувати водійські посвідчення перший раз, видавати їх на 2 роки, а не на 30 років. Ваша оцінка такій ініціативі? Ну, це ініціатива, яка, власне, виходить від головного сервісного центру МВС України. В них взагалі є багато дуже гарних ініціатив, які мені особисто подобаються. Це і відкриті білети, які може пройти кожен громадянин, і інші ініціативи, які дійсно є передовими європейськими. В цьому випадку, ми всі розуміємо, що перші 2 роки, вони зазвичай, до речі, є обмеженням в будь-якому разі, навіть сьогодні, громадянин має їздити з швидкістю до 70 км на годину, згідно правил дорожнього руху, не перевищуючи швидкість. І ми розуміємо, що дуже часто люди сідають за кермо і одразу починають, так би мовити, їхати, підлаштовуючись під ритм міста, під ритм поза містом, значно перевищуючи швидкість. І в цьому випадку, я думаю, що ці 2 роки мають відсівальний характер. Тобто, якщо людина потрапляла в ДТП за ці 2 роки, якщо було, наприклад, багато порушень правил дорожнього руху, в Європі, наприклад, є, якщо ви порушуєте правила часто досить, протягом певного періоду, у вас накопичуються штрафні бали. І якщо ви наберете, наприклад, виберете там кількість певних штрафних балів, ви йдете на повторну здачу екзаменів на ці права. У нас от ці 2 роки фактично у нас немає подібної системи штрафних балів накопичувальних. Буде існувати, тому що якщо за 2 роки, перших 2 роки принаймні, громадянин часто порушував правила дорожнього руху, перебував, наприклад, в ДТП, за його вини саме, то це, звичайно, буде підстава для того, щоб повторно здавати йому відповідні іспити. Тому, в принципі, я думаю, що на даному етапі це є позитивною інновацією. Ми щодня згадуємо ті події, які сколихнули не лише Україну та світ. І зараз пропоную подивитися короткий сюжет про те, що відбувалося у світі, про ті трагічні події, які наразі сталися. Теракт у Єгипті. Загинуло більше 300 осіб. Терористи атакували мечеть у районі Аль-Рауда біля міста Аль-Аріш під час п'ятничних молитов. Спочатку вони підірвали бомбу, а потім відкрили вогонь із 4 позашляховиків по людях, які в паніці вибігали з будівлі. Під обстріли потрапили і машини швидкої допомоги, які прибули на допомогу постраждалим. Зазначається, що серед загиблих 27 дітей. Поранення отримали ще 128 осіб. В ізраїльському місті Тель-Авів в будівельному магазині стався вибух, після чого почалася пожежа. В результаті інциденту загинули щонайменше 3 людини, ще 4 людей перебувають у важкому стані. За даними екстрених служб, будівля в результаті вибуху обвалилася. Бойовики ІДІЛ розповсюджують серед прихильників агітаційні зображення через додаток для обміну повідомленнями із закликом до атак на різдвяні ярмарки, зокрема у Великій Британії, Франції та Німеччині. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що поліція Німеччини у вівторок затримала в Гессені 600 імовірних сирійців-джихадистів, які готували атаку на різдвяний ринок. Принаймні 53 цивільні особи загинули внаслідок ударів російської авіації по сирійському селу Аль-Шафах у неділю. За даними Сирійського центру моніторингу за дотриманнями прав людини, серед загиблих 21 дитина. Такі сумні, на жаль, новини. Пане Денисе, буквально 30 секунд на коментар для українських водіїв, до прикладу. Перше, зниження швидкості, реальне зниження швидкості збереже, принаймні, 5-ту частину життів в Україні. А запровадження автофіксації знижує смертність на 30%. Тому я думаю, що насправді відповідальність не починається з камери, не починається лише з того, що як буде обмежена швидкість в правилах дорожнього руху, а як ми з вами будемо їздити, як ми будемо пристібатися і виконувати самі. Тому що культура водіння – це перше, що збереже наші житті і житті тих, з ким ми їдемо поруч.
Я дуже дякую вам, пане Денисе, за цю розмову. Дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Денис Монастирський, кандидат юридичних наук, експерт Українського інституту майбутнього, був гостем цієї ефірної години. Бережіть себе. Програма «Саба» повернеться буквально за 5 хвилин. Не перемикайтеся.